і стояти до тих пір, щоб ми могли говорити один одному вільно «Слава Україні! Героям слава!» І ми точно знали, що їх, тих поганців, тих бандитів біля нас більше немає. Оце найосновніше завдання, яке ми з вами маємо виконати. Я дуже вас прошу, як жінка, я була там, на Майдані, я знаю, що таке стояти. Шановні чоловіки і жінки, давайте їдьмо туди. Нас там має бути уже не мільйон. Нас там має бути вся Україна. Ми маємо зупинити цю наволоч, цих звірів, які і так сидять глибоко при владі. Я вас дуже прошу, зробіть це, їдьте туди в Київ, підтримуйте один одного, тому що тільки тоді ми переможемо, і тільки тоді ми ставимо повністю вільними, і тоді Україна буде завжди незалежна, завжди вільна, навіки. Слава Україні! Героям слава!